Вітаю всіх українців з Днем Державного Прапора. Для мене прапор – це символ боротьби, символ перемоги, символ любові до рідної країни. Бажаю всім нам національної злагоди, миру та добробуту. Державний прапор – це символ духу і свободи нашої країни. З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу, ми шануємо символ вільної, демократичної України, сильної, незалежної держави, синьо-жовтий стяг. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. Під час бойових дій боєздатною вважається та частина, яка зберегла стяг. Тому ми маємо розуміти, що прапор – це дуже цінна річ, яка дає розуміння, як рухатися вперед. Прапор – це боротьба. Прапор – це наша перемога. Перемога України. З прапором України ми боронимо нашу незалежність. З прапором відзначаємо наші свята. З прапором даємо відсіч нашому ворогу. Для мене жовто-блакитний стяг – це символ гідності, причетності до величі нашої держави та її подвигів. Слава Україні!